Кількість інформації, яку нам треба зберігати, зростає кожного дня. Робочі файли, сімейні фотографії, відео. Кожен, хто має смартфон чи комп'ютер, повинен десь тримати величезну купу даних. Декому знайти достатньо місця на своїх пристроях – це справжня проблема. Колись для зберігання архіву використовували CD, потім DVD-диски. Зараз купують більше за обсягом жорсткі диски або SSD. Але все більше людей для збереження своїх файлів віддають перевагу хмарним сховищам. Друзі, всім салют, мене звати Денис, і сьогодні поговоримо про хмарні сховища. Як це все працює та наскільки безпечно? Сідайте зручніше, розпочинаємо. Придивіться уважно до цього фото і спробуйте вгадати, що намагаються завантажити в літак. Окей, досить інтриги. Ось так виглядав перший жорсткий диск, ємність якого складала 5 МБ. Диск випустила компанія IBM у 1956 році. Вага системи складала близько 1 тонни, а це виходить приблизно 5 кілобайтів інформації в 1 кілограмі. Без іронії. Важкі були часи. А ось так виглядає в 200 тисяч разів більший об'єм інформації. Перша в світі терабайтна картка microSD, яка з'явилася ще в 2019 році. Але долею нашого везіння ми живемо в епоху інформаційного вибуху. Інтернет-компанії зрозуміли, що можуть зберігати дані інших користувачів за допомогою власних дата-центрів, які виглядають ось так. Це приблизно так само, як зберігати велосипед у орендованому гаражі. Коли місця вдома замало, можна перевести його туди. Такий гараж можна цілком назвати хмарним. Шуткую. Звісно, хмарні сховища не знаходяться десь у повітрі. Це такі інтернет-гаражі, в яких величезна кількість серверних шаф та кілометри дротів, що їх з'єднують. І ви так само берете в оренду місце для зберігання ваших власних даних, сплачуючи щомісячну орендну плату. Це може називатися підпискою, але суть від цього не змінюється. Доступ до своїх даних ви отримуєте коли завгодно та звідки завгодно. Єдина умова – потрібен доступ до інтернету. Звісно, для того, щоб швидкість роботи з віддаленими файлами була зручною, потрібно, щоб дата-центр був десь поблизу, а не десь в Австралії. Тому більшість компаній, які пропонують такі послуги, будують дата-центри у різних кутах світу. Наприклад, Google тільки в Європі має 5 дата-центрів, де можуть зберігатися ваші дані Google Drive. Але найбільше скупчення дата-центрів у США. Їх там одразу 13. Це, звісно, дуже круто та зручно, але наскільки безпечно? Давайте розбиратися. Фактично, всі дані, які зберігаються на серверах дата-центру, зашифровані. Тому варіант, коли співробітник центру може поцупити один з жорстких дисків та прочитати інформацію на ньому – фантастика. Крім того, зрозуміти, де саме зберігається потрібна інформація, вкрай важко. Дата-центри величезні за розмірами. В Google, наприклад, працівники використовують велосипеди для того, щоб швидко дістатися потрібного місця всередині. Якщо комусь заманеться відшукати чужий документ, то доведеться підкупити цілу купу співробітників, щоб по крупицях зібрати інформацію. Але за співробітниками стежить Служба безпеки, тому навряд чи комусь захочеться потрапити до суду. Кожного разу, коли ви хочете подивитись на фотографію свого кота, яка зберігається у Dropbox чи Google Drive, вам спочатку треба пройти процедуру аутентифікації, після чого потрібну інформацію буде розшифровано та передано вам по таким самим захищеним каналам. Щоб вже зовсім убезпечитися, перед завантаженням файлів до хмарного сховища їх можна самостійно зашифрувати за допомогою сторонніх програм. Але потім, щоб отримати доступ до цих файлів в хмарі, вам доведеться їх розшифрувати. В принципі, нормальний спосіб, але це плюс час і мінус комфорт. Якщо дані на вашому ПК можуть бути втрачені через вихід з ладу жорсткого диску, то дані у хмарному сховищі не так просто втратити. Бекапи та рейд-масиви допомагають тримати дані у безпеці. Якщо жорсткий диск дата-центра виходить з ладу, його швидко замінюють на новий. При цьому інформація не постраждає, оскільки дублюється на інших дисках. Хмарними сховищами користуються майже всі. Там зберігаються веб-сайти, ігрові сервери, сервіси прослуховування музики, які вже кілька років активно набирають популярність та дають змогу за невеликі гроші слухати що завгодно на ваш смак. Хмарні сховища також змінюють і світ комп'ютерних ігор. Хмарний геймінг дозволяє сидіти за відносно стареньким ноутбуком і грати в сучасні ігри за допомогою віддаленого потужного серверу. Головне – мати якісне підключення до інтернету. Дрю Х'юстон, засновник Dropbox, сказав, що розуміння того, що його сервіс хмарного зберігання стане найпопулярнішим, прийшло до нього, коли він забув флешку. Хмарне сховище надає вам гнучкість. Вам не потрібно завжди мати під рукою жорсткий диск для зберігання даних, оскільки такі послуги, як Dropbox та Google Drive, завжди доступні завдяки стрімкому розвитку мобільного зв'язку та швидкісному доступу до інтернету. Але і ті, хто вважає розвиток хмарного зберігання даних небезпекою, вони апелюють до того факту, що власник даних, по факту, вже не ви, якщо ваші дані знаходяться у когось іншого.
Ви лише отримуєте до них доступ, але щось може трапитися з провайдером чи з дата-центром, або у вас не вистачить грошей для того, щоб поповнити підписку, і чудо-технологія перетвориться для вас на суцільний жах. У березні цього року у Страсбурзі сталася пожежа. Згорів дата-центр компанії OVH, що призвело до знищення 25 європейських серверів гри Rust, сайтів аеропорту Страсбурга, музеїв, французьких міст, а також даних мільйонів користувачів. Це той самий момент, коли вони зрозуміли, що доручили зберігання власних даних комусь, хто робив це не дуже якісно. І це ще раз доводить, що дуже важливо робити резервні копії та зберігати їх у різних місцях. Друзі, щиро дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобання цьому відео, підписатися на канал та натиснути на дзвоник, щоб не пропустити нове відео, та поділіться в коментарях вашим досвідом користування та зберігання файлів на хмарних сховищах. І на сьогодні це все. Побачимось!